На приватне ліцензоване стрільбище для одноденних тренувань приїхали 70 учасників із Запоріжжя, Бердянська, Поліг, Оріхова, Гуляйполя, Енергодара. Це представники правого сектору, Національного корпусу, всеукраїнських об'єднань «Сокіл» та «Свобода», ветеранського братерства, інших організацій патріотичного руху. Ми як люди, які пройшли фронт, ми ті люди, які маємо досвід і готові працювати з населенням, ми і звертаємо увагу і влади, і цивільного населення на те, що треба готуватися, треба отримувати навички, треба отримувати базові вміння для того, щоб бути готовими на випадок якихось надзвичайних ситуацій, виступити і захистити і державу, і наш рідний край. Тренування відбувалось у 6 секторах, у кожному з яких з молоддю працювали інструктори, учасники бойових дій в зоні АТО та ООС на сході України. У двох локаціях навчались вогневій підготовці з гладкоствольної та нарізної зброї. Вся зброя зареєстрована та легальна, наголосив інструктор Михайло Пирог. Вони не підготовлені, це ми їм даємо тільки самі ази, щоб вони тільки спробували, щоб вони мали уявлення, що це при засобах безпеки, дотримання засобів безпеки – це безпечно, це не страшно, і що кожен з них може, має можливість навчитися певним якимось прийомам для того, щоб захистити свій дім. Допомагав інструкторові у навчанні з вогневої підготовки учасник бойових дій із позивним «Дизайнер», автор проєкту меморіалу захисникам України, що вже наприкінці року планують встановити на Майдані Волі у центрі Запоріжжя. Дуже багато знань військових, піхотних, тим молодим, які сюди прийшли, хто, може, ні разу не держав зброю, от ці знання, якусь їх частку їм передати. У секторі з ножових боїв навчались володінню холодною зброєю у ближньому бою з ворогом. Бувають ситуації, коли, на жаль, ти змушений вступити в ближній бій, і у хлопців повинні бути навички, як мінімум, розуміння, що робити в даній ситуації, якісь алгоритми. Може бути ситуація, коли ворога, скажімо, більше, ніж у тебе боєкомплекта, у тебе все закінчилось, у тебе в руках замість вогнепальної зброї шмат заліза. Або може бути якась диверсійна, наприклад, робота, коли не можна використовувати. Тобто от в таких ситуаціях воно цілком доцільно і дуже корисно. Всілякі удари різні, цікаві, комбінації цих ударів – це все в совокупності ми вивчаємо зараз. Це дуже цікаво, як вони рухаються, ловлять одне одного на якихось рухах. Є над чим працювати? Звісно. На інших локаціях навчали тактиці ведення бою у малих групах, відпрацьовували навички зі збирання, розбирання зброї і надання першої домедичної допомоги в умовах ведення бойових дій. Практикувались в накладанні джгута, турнікета і звичайного джгута есмарха. Якщо будуть якісь бойові дії, готова давати першу домедичну допомогу в умовах бойових дій. Напередодні тренувань керівники організації, які взяли участь у заході, підписали меморандум про співпрацю з метою покращення якості територіальної оборони у Запорізькій області. У подальшому планують залучати до навчань цивільне населення, а також органи місцевого самоврядування. Ольга Ларіонова, Андрій Варіонов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.